Привіт, друзі! Мене звуть Матюшенко Софія. Я здобувач освіти 3-го курсу медичного факультету номер 1. І сьогодні я хотів би розповісти вам, чому я вирішила вступити до Одеського національного медичного університету і які можливості відкрились для мене згодом. Перше, що мене залучило до ОНМЕДУ – це репутація та якість освіти. Університет відомий своїми видатними вченими, провідними технологіями та великими клінічними можливостями. Одним із ключових моментів для мене була можливість брати активну участь в практичній діяльності. Університет надає студентам можливість проходити практики та стажування в престижних медичних закладах і клініках, навіть за кордоном. Саме завдяки нашому університету для мене відкрилась можливість випробувати свої знання та практичні навички в одному з найкращих університетів Лондону за програмою академічної мобільності. Крім того, ОНМЕДУ має розвинену наукову базу, що також було для мене в пріоритеті. Університет підтримує студентів у дослідницькій діяльності та дає їм доступ до сучасних лабораторій та технологій. Зрештою, це мене надихає найбільше та дає впевненість у тому, що Одеський національний медичний університет підготує мене до яскравого та успішного життя. Я вірю, що завдяки нашому університету та якісній освіті, практичним навичкам та науковому потенціалу я зможу стати видатним фахівцем в медицині та принести користь суспільству.